Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, рук ні на кого не покладай поспішно і не ставай причетним до гріхів інших. Бережи себе чистим. Перестань пити воду, вживай трохи вина задля шлунку і твоїх частих недуг. Гріхи деяких людей явні ще перед усяким судом, але в інших виявляються згодом. Так само і добрі діла бувають явні, а якщо такими не є, сховатися не можуть. Ті, що під ярмом, нехай вважають своїх панів гідними всякої похвали, щоб не зневажилося ім'я Боже і наука. А ті, що мають панів вірних, хай ними не нехтують через те, що вони брати, а навпаки, нехай їм ще більше служать, тому що ті, які зазнають від них послуг, вірні та любі. Цього навчай і напоумляй. А коли хтось навчає інакше і не притримується слів Господа нашого Ісуса Христа і побожної науки, той засліплений гордістю, нічого не розуміє. Хворий на пусті змагання і суперечки. З цього виникають заздрість, сварка, зневаги, лукаві підозріння, постійні суперечки людей із зіпсованим розумом та позбавлених правди, які гадають, що побожність – то засіб зиску. Великий це зиск, побожність, бо вона дає задоволення. Ми б не принесли на світ нічого, та й винести нічого не можемо. А маючи харчі та одежу, тим будьмо вдоволені. А ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та втенета і в безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у біду та погибель. Бо корінь усього лиха – грошолюбство, якого деякі бажаючи відбилися від віри і стягнули на себе численні болі. Ти ж чоловіче Божий, цього уникай. В цьому особистому посланні, яке апостол Павло керує до Тимотея, свого улюбленого друга і приятеля пастирської діяльності, проповіді Євангелія, чуємо сьогодні чимало простих, але дуже важливих вказівок. Неначе апостол Павло намагається поставити на бачність цього і чинити ще більш уважним цього служителя Бога. Каже про масковану побожність. Сьогодні ми чуємо також про діла, які часом можуть бути, мати приклад, неначе чогось доброго. І з запитанням, яке також сьогодні в Євангелії апостол Петро задає, що нам буде з того, що ми пішли за тобою, апостол Павло неначе відповідає своїй спільноті, пригадуючи ці слова, що кожен з нас є, власне, коли віддається побожному житті, починає бути автентичним. Може бути вдаваним побожне життя, але говорить апостол Павло за автентичне життя, тобто тих, які справді посвятилися Богові і живуть справедливо, тобто беручи участь у виконуванні волі Божої. І далі каже, таких людей дуже легко є побачити. Насамперед, перше, це перший вияв такого, це є грошолюбство. І каже, з цього народжуються також і інші гріхи, або можемо сказати, духовні хвороби наших спільнот. Заздрість, сварка, зневаги, лукаві підозріння,
постійні суперечки людей зі псованим розумом та позбавленим правди, які гадають, що є побожними. Власне, показує неначе сьогодні апостол Павло, що той, хто притримується слів Господа Ісуса Христа і побожної науки, його науки Христа, намагається в своєму житті утотожнитися до Ісуса, бути подібним до Нього. Тому не дає місця своїм похотям і своїм пристрастям і своїй егоїстичній любові. Це їх шлях, який має пройти кожен учень, шлях очищення. Кажеш, сьогодні апостол Павло каже про спільноту, що в ній є ці гріхи, тому що кожна людина вносить ці гріхи, але слухаючи Господа, ідучи за Господом, маємо і розпочинаємо шлях очищення, який ми називаємо уподібнитися до Господа. Господи Ісусе, так як сьогодні Ти милостиво споглядав на дітей і благословляв їх, благослови також і нас, щоб ми могли виконувати Твою волю. Навчи нас полюбити Твоє Слово і йти дорогою, яку ставиш перед нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.